Сьогодні перший день зустрічі та перемовин в Японії напередодні саміту сімки. Координуємо позиції з партнерами, готуємо нові спільні кроки. Оборона, зброя, ППО, винищувачі, залучаємо якнайбільше країн та лідерів заради України. Переговори з рішенням паном прем'єр-міністром Великої Британії. Обговорили наші двосторонні відносини, нашу оборону. Подякував за лідерство в розвитку наших можливостей у небі. Британія дуже активно взялася за сучасні винищувачі для України, і це історичні речі. Як і завжди, дякую нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає українську землю, українське море і українське небо. Впевнений, повернемось з цього візиту і ще більшими можливостями для вас, наші захисники. Не буває такого дня, щоб Україна не стала сильнішою. Слава Україні!